Талант педагога полягає не лише в педагогіці. А в чому ще, ви, друзі, дізнаєтесь, якщо завітаєте разом з нами на концерт до музичної вітальні Миколаївського обласного художнього музею імені Василія Верещагіна. В цьому концерті брали участь вчителі музичних шкіл Миколаївської області. Ви побачите, що наших педагогів неможливо застати зненацька. Вони завжди у творчому пошуку. І все це в програмі «Стоп-кадр» у неділю о 8:22:15.